Дайте, де моє вода? Я не знаю, дайте мені своє водичку. Я тримаю. А як вас звати насправді? Прибиральниця у мене? Є прибиральниця, вона тут у мене. 50 гривень зарплати? Так. Ми прийшли. Вона через день ходить сюди прибирати. Серйозно. Та ого, покличі. Після масового схожень тут будуть ціла справа охорони. Вон прибиральниця. 150 гривень зарплати. За 150 гривень сюди піднімали. А ходіть сюди, аж подрахуємося. Давайте з того боку все. А я знаю, що тут кожен раз. Давай. Дай Марина, прибиральниця Катя, 150 гривень. Вона не встигає за те. Вона працює в національному парку. А де цей? Фотограф! Дивлюся, чи входитись. Увага, знімаю. Мене телефон. Ти знімаєш, у мене телефон. Увага. Увага. Вот, куди ти що? Що? Мені шнурок. Вибачаю. Але подихати це таке повітря, ти дивитися, що ми в маршрутах. Ні, чого ти не знаєш? Ну ні, ну це і туди. А що там, ти записалися? Okay.
Дениска, де Богдана? Там, ну, з Володом. Мама там? А чого?